Вільний час з користю. Саме під таким гаслом щовихідних управління культури та туризму проводив всілякі цікаві заходи в рамках клубу вихідного дня для найменших жителів нашої громади. Цього разу розважали дітлахів у парку Молодіжному, який розташований у мікрорайоні Залізничників. Як завжди, шоу-програма була цікава та насичена. Малюкам та їх батькам сумувати не доводилось. Тематика вечірнього відпочинку була морською. Дітлахи з головою поринули всілякі конкурси, танці, ігри та естафети, пов'язані із морем, піратами та подорожами. Також у парку працювали майстри із фейс-арту, маленькі непосиди залюбки перевтілювалися у героїв своїх улюблених мультфільмів. Переважно хлопчаки просили намалювати на обличчі образи відомих супергероїв, а дівчатки віддавали перевагу плюшевим ведмедикам та кошеняткам. А чому ти обрав саме такий малюнок? Адже ти сьогодні хто? Кішечка чи лисичка? Лисичка. Лисичка? Да, мені подобаються лисички. Ну, тобі дуже пасує. Дякую. А ще кожен бажаючий мав змогу зробити собі тимчасове татуювання на згадку про цей чудовий вечір. Також усі присутні мали змогу проявити свою фантазію та намалювати на асфальті різнокольорові картини. На малюнках маленьких художників знайшлося місце для членів сім'ї, квітів, тварин, дерев, різноманітних водойм і для героїв мультфільмів. Батьки допомагали малечі, як могли. Хтось слушною порадою, хтось кількома штрихами до малюнку. Приємно відзначити, що всі роботи виявилися різноплановими та яскравими. І наостанок дітлахи мали змогу обміняти різнокольорові браслетики на солодкий подарунок. Дітки, які довольні, одна грають, кушають на віддихі. Спасибо, все замечательно. Спасибо для дітей, саме то. Поприїхали, повеселились, побігали, поїли солодкувати. Ви в перший раз прийшли на цей захід? Перший раз. Подобався вам сьогоднішній такий веселий захід для дітей? Да, сьогоднішній сподобався. Ми кожного разу приходимо сюди з дітками своїми, з внуками. Ну, дуже добре. Сьогодні малювали. Слідкую в інтернеті, коли ці заходи проходять, і ми приходимо з внуками. Кожні вихідні? Да, ну, сюди, да. А ходили, тут не було, ходили на черемушках. Ви кожного вихідного приходите до клубу вихідного дня чи ні? Ні, не кожного. Не кожного. Це другий раз. І вам подобається програма, розваги? Так, так, подобається програма, розваги. Дуже весело, дуже гарно. Я бачу, що і ваші малечі подобаються такі розваги. Подобається, так, йому теж. Все дуже гарно. Дякую за організацію, дуже гарно, дякую. Також у цей вечір працівники Центру «Спорт для всіх» у парку Молодіжному проводили веселі естафети. Сьогодні працівниками Центру «Спорт для всіх» був організований активний відпочинок для мешканців Подільської громади. Сьогодні у нас активні три локації. Це гра у волейбол, це кросфіт на тренажерах та естафети. Подільчани активно брали участь, тому, користуючись нагодою, запрошую всіх бажаючих, хто хоче провести своє дозвілля з користю, кожної неділі, будь ласка, слідкуйте за нашими анонсами на Facebook та Instagram і приходьте до нас, ми проводимо заход, який називається «Клуб вихідного дня». Будь ласка, запрошуємо усіх бажаючих. Бажаючим на вибір запропонували взяти участь у кросфіті, грі у пляжний волейбол, а також у веселих стартах. Спасибо большое організаторам за таке прекрасне мероприятие, то, що сьогодні тут ми граємо в волейбол, там займаємося кросфітом. Сьогодні я приймав участь в грі волейболу. Мої вихідні пройшли хорошо благодаря этим мероприятиям. Отож, якщо ви не знаєте, як цікаво та з користю провести вихідні, то ласкаво просимо вас завітати на шоу-програму клубу вихідного дня. Тут кожен зможе знайти собі заняття для душі. Слідкуйте за усіма анонсами на офіційній сторінці міського будинку культури у мережі Facebook. Проведіть літо 2021 у приємній компанії.